ми раді тому, що є така можливість спільно відпочивати, особливо нашим дітям. Центральна міська ялинка, запали свої вогні. Різними вогнями засвітилась головна ялинка міста 19 грудня. Нагадаємо, що цьогорічна красуня приїхала до нас із Лугинського району, має висоту близько 19 метрів. Вона найкраща в Житомирській області, це я вам гарантую, бо я бачив вже всі. І так, між іншим, завжди. У нас найкраща ялинка. Оцінили головний символ новорічних свят і пересічні городяни. Та як вам ялинка, сподобалась чи ні? Очі. Да. Сподобалось! Традиційно відкриття ялинки відбувається у День Святого Миколая. Зранку діти отримують подарунки, а ввечері святкують на головній площі міста. Святий Миколаю, прийди до нас, грай! Пошли щастя! Ласка, діточка мали, щоб забули всі про зради і вичишай всім земним! Це діти з мікрорайонів Подільська та Чигирі потрапили на свято завдяки своєму депутату. Окрім віршів, ще й співали пісень. З 19 грудня вечори у центрі Коростеня стали яскравими. Запрацювали атракціони, засвітились вогники. У місто прийшли новорічні свята. Цілий довгий-довгий рік, нам з тобою так весело, ти приносиш радість свій. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки прийди.